На площі Свободи біля колишнього ресторану «Селістра» будується новий сучасний фонтан. Начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок каже, він найбільш масштабний із всіх нині запущених в дію. В серпні ми плануємо запустити фонтан на площі Свободи. Він такий найбільш масштабний, найбільш великий, найбільш повноводний, найбільш такий яскравий. Цікавий, має доріжку, точніше річечку від підпірної стіночки. Інтерактивний та сучасний, так про фонтан на привокзальній площі каже Василь Новачок. Його тут обладнали восени минулого року за гроші міського бюджету. Якщо ми говоримо про площу привокзальну, там, здається, в той рік по актах ми заплатили 1,9 мільйона гривень. Якщо говорити про проектну вартість фонтану на площі Свободи, то 4,9 мільйона. Ну, але точну суму ми знатимемо тільки після того, як підрядник принесе акти виконаних робіт. Загалом перші фонтани у Хмельницькому колишньому Проскурові з'явились у 30-х роках минулого століття у парку імені Івана Франка, каже краєзнавець Ігор Западенко. Його створив інженер Еммануїл Коренблід. На цій сьогоднішній головній алеї парку споруджується фонтан із круглою чашею, із такою гіркою з штучного каменю посередині, на якій стоїть гірський такий козел, екзотична тварина, а навколо по колу сидять жабки і пускають на нього струмені води. Та кругла чаша, яка зараз знаходиться поряд з нами, є теж чашею фонтана, але це фонтан пізніший, який був споруджений уже 1950-ті. Нині від фонтана залишилася суха порожня чаша, яка згодом була перетворена на клумбу і зараз прикрашає центральну площу парку. Поблизу дитячого світу, за словами старшого наукового співробітника обласного краєзнавчого музею Сергія Ісюніна, знаходиться ще один фонтан з жабами. Його збудували у 1956 році. Та він, за словами історика, став символом та першою фотозоною для хмельничан. Чотири жабенятки і чотири чаплі. Цей фонтан, що саме приємно, зберігся до теперішнього часу. І от ці хмельничани, які мали свій фотоапарат в 60-х, 70-х, 80-х роках, обов'язково своїх дітей фотографували саме на цих жабенятках. Це фонтан барон Мюнхгаузен, який встановили у 1970 році. Тоді це був другий такий архітектурний пам'ятник у світі. Розташований фонтан барон Мюнхгаузен у центрі Хмельницького, у дворі будинку художників на вулиці Кам'янецькій, 48. Зараз фонтан не працює, каже краєзнавець Ігор Западенко. Я зустрічався з одним із його авторів, хмельницький художник Михайло Андрійчук, людина вже надзвичайно поважного зараз віку, і він згадував, як тоді добирали сюжет, добирали героя, який би прикрасив фонтан, зупинилися саме на бароні Мюнхгаузені. Чому? Перше, це такий казковий герой з багатьма такими цікавими історіями, друге, це безпосередньо одна із цих історій пов'язана із водою. Половинка коня, яка хлептає воду, а з іншої сторони, оскільки другої половини немає, ця вода виливається. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.